Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про річницю нападу нацистської Німеччини на СРСР. У нас в гостях історик Олександр Марінченко. Олександр Марінченко – викладач, науковий співробітник Дніпропетровського національного історичного музею імені Яворницького. Освіта – ДНУ імені Олеся Гончара, за фахом – історик. Сфера інтересів – період Другої світової війни. Автор численних наукових праць. Хобі – рок-музика. Олександре, я радий вітати вас у нашій студії. Власне, я пропоную почати з того періоду, що передував безпосередньо нападу гітлерівської Німеччини на Радянський Союз. Тобто це період 39-41 років. Власне, у цей період вже майже два роки йшла Друга світова війна, у яку було втягнуто багато країн Заходу. Як ви можете охарактеризувати загальні відносини між Радянським Союзом і нацистською Німеччиною саме у цей період? Ну, я можу відразу зацитувати британського дослідника Лена Дейтона, який написав книгу «Blood, Tears and Fury», «Кров, пот та сльози», да, про те, що це були партнерські відносини двох мафіозних кланів. Тобто кожен дивився на свого партнера як на потенціального супротивника. І, звісно ж, всі розуміли, що протистояння вже військове – це справа часу, тому що після знищення польської держави нацистська Німеччина вересень 39-го року вона отримала кордон з Радянським Союзом. І тобто небезпека зі Сходу для Німеччини, як і небезпека з Заходу для Радянського Союзу, вона була очевидна всім. Ті події, які відбулися, шоком для всього людства, особливо для військових теоретиків, був розгром Франції. В червні 40-го року, я нагадаю, що 10 травня почалося повномасштабне вторгнення Вермахту на територію Люксембурга, Бельгії, Голландії та Франції. Ці країни були окуповані і був майже повністю розгромлений британський експедиційний корпус, але вдалося в результаті операції «Динамо» врятувати більшу частину солдатів. Ця операція відбувалася в районі Дюнкерка. І це було шоком для радянського генералітету, тому що радянські військові теоретики, коли почалася війна між Німеччиною та Францією, були впевнені у тому, що все буде відбуватися згідно за сценарієм Першої світової війни. Тобто, ну, Франція – потужна держава, вона вважалася в військовій теорії найбільш потужною у військовому сенсі. Нагадаю, французи були серед переможців в період Великої війни Першої світової. І очікувати, що ця держава зникне з карти за 44 дні, ніхто, звісно ж, не півтора місяці. Півтора місяці, да. Французька армія чинила героїчний спротив, всі ці спекуляції, які ми бачимо там на Ютубі і так далі, що всі підняли лапки там догори, бельгійці, голландці, вони не відповідають дійсності. Вермахт, і про це треба окремо сказати, відкатав технологію маневреної війни саме під час французької кампанії, і ніхто не очікував, що вони підуть проти Франції через Арденські гори. Це був задум Еріха фон Манштейна, і фактично за два тижні оточать угрупування майже півмільйона осіб. Так, Олександре, це все-таки військові дії між Німеччиною та Францією, да. А мене цікавить саме стосунки між СРСР та Німеччиною у цей період. Дивіться, Франція капітулює 22 червня. Рівно за рік до нападу. І цей період, це був період такого тихого загострення, коли Сталін, генеральний штаб, зрозуміли, що вони залишилися в Європі наодинці. Тобто, да, Британія чинить спротив, але це море і це авіація. Ну, Балкани ще не були захоплені. Це вже відбудеться навесні 41-го року, захоплення острову Кріт, Греції, там, ну і так далі, активні бойові дії в Північній Африці.
Тобто було таке очікування, що робити далі. Гітлер був у розпачі, тому що він сам був у шоці, як так сталося, що Францію знищили настільки швидко. А з Британією у війні тупік, тобто планують паралельно, я хочу сказати, 4 липня 40-го року відбувається нарада військова. Гітлер, Гальдер, всі ключові персонажі, Кейтель, Йодель, там, Браухіч і так далі, що робити далі. Паралельно плануються три операції. Це майбутня операція «Барбаросса», тоді назвище такої не було. Це операція «Морський лев» проти Британії, тобто, власне, висадка на Британські острови. І менш відома операція «Тененбаум». Це операція з окупації Швейцарії, від якої відмовилися. Значить, планування ведеться протягом липня, серпня, вересня. Було кілька планів нападу на Радянський Союз. Причому перший, хто почав планувати по лінії сухопутних військ, ОКХ, нагадаю, да, абревіатура, генерал-майор з цікавою фамілією Маркс. Маркс, да. Не родиш часом? Ні. Інший планував по лінії Верховного головнокомандування, це підполковник Лосберг. Але від цих планів відмовилися, тому що один пропонував наступати виключно на московському напрямі, а інший планував наступати лише на територію України і на Ленінград. Тобто західний напрямок чомусь вважався неперспективним. Uh-huh. Гітлер був незадоволений плануванням, і всі справи були передані Фрідріху Паулюсу. Той самий, який потім потрапив в полон. Олександре, ми саме, власне, переходимо, ви вже так трохи перехопили моє наступне питання. Mm-hmm. Да? От ми переходимо так плавно до плану «Барбаросса», плану нападу на Радянський Союз. Що це був за такий документ, що це за план, власне, ким розроблявся, що там було, власне, він почав виконуватися вже 22 червня 41-го року. І ще один момент. Гітлер прийняв політичне рішення напасти, тобто не розробити військовий план, який був готовий вже 5 грудня, я нагадаю, що 40-го року. І 18 грудня Гітлер підписує директиви номер 21, що саме цей план має бути реалізований, і що війна проти Радянського Союзу, вона неминуча. Тобто було прийнято політичне рішення напасти. До цього ще він сумнівався. Я нагадаю, що на початку листопада 40-го року Молотов, міністр закордонних справ Радянського Союзу, відвідав Берлін. Гітлер запросив його обговорити таке питання, що робити з Британською імперією. Тобто він, це було таке жест доброї волі. В нас вже є троїстий такий союз, країни осі, да, Італія, Японська імперія та Третій Райх, нацистський Райх. І він, власне, пропонував взяти участь Радянському Союзу в тому, щоб розділити те, що залишиться від Британської імперії. Mm-hmm. Переговори зайшли в тупік. Тому що Гітлер вважав, що Молотов надто багато просить по поводу Балкан, контролю над проливами, контролю присутність радянського флоту в Середземному морі. Було прийнято політичне рішення, що Радянський Союз треба знищити до закінчення війни з Британською імперією. І доволі цікаво, що в плані Барбаросса, про це в радянські часи не любили говорити, була така преамбула, яку вписав саме Гітлер, здається, 9 січня 41-го вже року, про те, що операція проти Радянського Союзу є вторинною по відношенню до війни Британської імперії. А оскільки в нас, ми зайшли в якийсь глухий кут проти Британії, давайте, оскільки в нас вже відмобілізована армія, перекинемо її проти Радянського Союзу, і зробимо все за 3 місяці. Але оця період, він фігурує в усіх підручниках з історії України, але це була первісна оцінка того, скільки буде Червона армія чинити опір на Східному фронті. А останні розрахунки були зроблені 31 січня. 41-го року робив генерал Браухіч, і була названа такий період – 4 тижні активного спротиву, а потім переслідування розгромлених радянських військ. Угу.
Тобто плани були, часі. Плани були дуже оптимістичними. Угу. А чому вони були оптимістичними? Тому що німці дійшли висновку, що Червона армія не буде відступати на кшталт російської армії в 1812 році, а дасть відсіч на новому кордоні. Тобто кордон 39-го року, тобто на лінії Молотова, так звана нова лінія оборонних споруд. Червона армія дійсно дала бій на кордоні, але потім почала вже наприкінці червня відступати на так звану лінію Сталіна. Так, ну, до цього ми перейдемо. Да? Оцей період, ви назвали дату кінець січня 41-го року, да? От, буквально за тижні до війни. Да? От, як між собою співпрацювали, чи співпрацювали Радянський Союз та нацистська Німеччина? Я маю на увазі травень, перша половина червня 41-го. Звісно, співпрацювали в економічному сенсі. Я тут хочу трошки сказати, бо в нас є такі оцінки пакта Молотова-Ріббентропа, що це була така перемога Гітлера. Давайте уточнимо для наших глядачів, це пакт про ненапад. Про ненапад на 10, строком на 10 років, підписаний 23 серпня 39-го року. Було підписано ще кілька договорів про економічне, так би мовити, співробітництво. І Сталін дуже багато виграв в плані отримання німецьких технологій. Тобто ми поставляли, ну, радянська сторона постачала сировину, а замість цього ми отримали технології. Літаки, карбюратори, двигуни, все це те, що сучасного було в нацистській Німеччині, особливо це авіація, винищувальна авіація. Але починаючи десь з нападу на Югославію, це вже березень, це початок першої половини березня, так далі, тут вже ситуація була конфліктною, бо за день до нападу, Сталін про напад не знав, було підписано договір про військове співробітництво між Радянським Союзом та Югославією. Радянський Союз не встиг, не хотів, документи засекречені в архіві Міністерства оборони Російської Федерації, ми не знаємо. Досі. Але не досі, так? Досі, да, до 2037 року. Тобто він не надав жодної допомоги Югославії, і ситуація вже була явно конфліктна. Ну, тобто не склалася така ситуація, як була, скажімо, у 39-му, коли Англія та Франція оголосили, Британія та Франція оголосили війну після нападу. Після нападу на Польщу, ні, жодної ситуації не було. І Сталін, ну, якщо почитати останню монографію Джона Реджерса, це біограф Сталіна, або того ж Стівена Коткіна, вони пишуть, вони відстоюють тезу про те, що Сталін налякався. Налякався, тому що почала відбуватися передислокація німецьких військ із заходу на схід. Це і операція проти Греції, і Кріт, і Югославії, і так далі. В Румунії відбувся переворот. Антонеско прийшов до влади, потенційний союзник. Угорщина на боці Німеччини. Що робити в цій ситуації? Ну, головна дискусія відбувалася, чи планував Сталін нанести превентивний удар. Ця дискусія тривала після публікації статті Хофмана, німецького історика, в 92-му році в російському журналі військовому. І почалася дискусія введення в науковий обіг документів. І дійсно всі початкові плани початкових операцій були наступальними. Чи прийняв Сталін політичне рішення напасти на Гітлера раніше? Тобто в радянських документах це називається упредітельний удар. Чи він просто не встиг цього зробити? Ну, тобто версія Марка Солоніна, що Сталін планував вторгнення на територію, яку контролювала Німеччина, 6 липня. Просто Гітлер його випередив. Але проблема в тому, що з приходом до влади Путіна ця дискусія була згорнута в Росії, документи засекречені, і ми зайшли теж в глухий кут. Тобто відповісти однозначно ми не можемо. Ми знаємо, що точка біфрукації – це було 10 травня 41-го року, коли ГЕС, один з провідників нацистської партії, полетів до Великобританії, і ми досі не знаємо, що це було. Це була його ініціатива, це був наказ Гітлера. Гітлер оголосив його, що він зійшов з глузду. Зійшов з глузду і так далі, і так далі. Документи Мі-6, це розвідка, да, і контррозвідка в Британії, це теж засекретила документи по ГЕСу.
Ще років на 20. Але ми знаємо, що після цього польоту, буквально проходить 10 днів, Сталін збирає в Кремлі керівництво всіх західних округів, включно з Київським особовим військовим і Одеським військовим округами, які мали боронити територію Радянської України. І щось там відбувалося 3 дні. Ці документи засекречені. Так, Олександре, ми можемо багато говорити про засекречені документи, що було б, якби було б не так. Але ми знаємо з вами чудову фразу, що історія не терпить слагательного наклонення. Так, і власне є така дата, як 22 червня 1941 року. Безпосередній напад нацистської Німеччини на Радянський Союз. Що це було, як розгорталися події саме у цей день? Ну, німці на території України навела наступ групи армії «Південь» під командуванням Рунштета. На Вістрі наступав перша танкова група Клейста. До речі, Клейст був одним із героїв Франції, дуже досвідчена людина. Танкова група мала певні проблеми в районі таких міст, як Луцьк, Рівна, Дубна, Броди, де відбулася перша танкова битва 23 червня до 29 червня, 6 днів. Радянські війська зазнали нищівної поразки, вони втратили 2600 танків, німці безповоротно втратили менше сотні. Тобто це була поразка нищівна. Потім вони вдарили на київському напрямку і розкололи оборону 5-ї, 6-ї дивізії. І, ну, власне, до 10 червня вийшли майже до стін Києва. До 10 липня, вибачаюся. Але сходу 6-та армія Рейхенау взяти Київ не змогла, і Київ тримали 71 день. Але групі Клейста вдалося піти на південь. І переслідуючи майже місяць, перший місяць війни, 6-ту та 12-ту армію, оточити її в районі Умані. Це була перша така, ну, дійсна масштабна поразка. Німці захопили, я вам зараз скажу, зі статистикою, це 103 тисячі полонених було взято. Ці підрахунки базуються на німецьких документах. Олександр, ми про подальші події, якщо у нас буде час, на жаль, не так багато вже лишається, але тим не менше поговоримо. Мене цікаве таке питання. От чи вірним є твердження, з вашої точки зору, що радянське військове командування було абсолютно не готове до подібного розгортання подій, власне, до нападу 22 червня? Абсолютно. Такий сценарій. Ну, розумієте, що на 22 червня радянський генштаб взагалі не мав планів ведення стратегічної оборони. Взагалі їх не було. Тобто все починало робити, ну, по ходу подій. Потім планування було переміщено до ставки Верховного Головнокомандування, яку очолив 8 серпня 41-го року, власне, сам Сталін. Тобто це була така централізована, суперцентралізована система управління. Ні. Ні. Тобто вдалося отямитися по-справжньому десь у другій половині листопада 41-го року. А власне, якщо говорити про населення, це в першу чергу от перші місяці війни, червень, липень, все літо, да? Якщо говорити про населення України та Білорусі, Української Радянської Республіки і Білоруської Радянської Республіки, як сприймали вторгнення нацистів у більшості своїй? Сприймали, розумієте, сприймали по-різному, але тут була проблема ще радянського інформбюро, радянської пропаганди, яка замовчувала колосальні поразки на фронті. І тому довіри, тобто не скільки ж всі чекали на німців, але вже не вірили цій владі, ну, аж ніяко. Я хочу зацитувати Ілля Еренбург, відомий радянський письменник. «Мені не зрозуміло, чому наша преса і радіо не відгукнулися на падіння Києва і знищення греблі Дніпрогесу. Про це всі говорять на заводах, у військових частинах, на вулицях. Але знову ні слова, про в'язнів нацистських таборів військовополонених». Тобто всі знали, що про ці явища, але цензура замовчувала майже всі. Майже всі сюжети, я маю на увазі. А до речі, ну, в принципі, мені здається, дещо логічно. Я тут так, може, навіть трохи виступлю на боці Радянського Союзу, якби це не було смішно, але тим не менше, коли йдуть військові дії, цензура – це необхідність. Чи ви, ну, так не вважаєте? Вона була тотальна, тобто був повний дисонанс між тим, що населення знало від біженців,
які крокували, власне, на схід. Між тим, що говорила офіційна пропаганда кожного дня. Ще одна цікава цитата. Це ветеран Гордієв, я в нього колись брав інтерв'ю. Невиразні повідомлення з фронту в перші тижні 41-го року було важко зрозуміти. Чи то Червона армія б'є німців, чи то німці тіснять. Звичайно, не гонять наші війська. Тобто, не було довіри до влади, а коли немає довіри до централізованої влади, такого тоталітарного типу, то все сипеться. Uh-huh. От російський дослідник Марк Солоні назвав свою книгу «Бочка і обручі». Тобто, оці обручі, скрепи, тобто влада, вони розлетілися вщент, і бочки не стало. Не стало централізованої сили, тобто Червоної армії, яка могла логістично поступово чинити опір. Угу. Ви згадали, до речі, про військовополонених. Угу. От якщо говорити про цю проблему в контексті 1941 року, наскільки їх було багато, чи це люди здавалися, чи їх захоплювали? Як це було? Ну, оскільки це тема моїх досліджень, власне, демографічний вимір поразки 41-го року, тобто це загиблі кількісні показники. Ну, в Росії дуже люблять казати, що от французькі солдати, вони здавалися в полон, а наші потрапляли в полон. Як це, ну, виміряти, якою там лінійкою, я не знаю. Звісно, що здавалися і потрапляли. І... Ну, ви можете подивитися кадри кінохроніки, де видно, що більшість червоноармійців не є пораненими або контуженими. Тобто вони все-таки здалися в полон. Це була об'єктивна реальність. Ну, про які цифри приблизно? Цифри, будь говорити? Ласка, це мої підрахунки після проєкту 2013 року. Я 2 роки працював в архівах, в Національному архіві Сполучених Штатах, де зберігаються трофейні німецькі документи. Бої захоплення Житомира, Бородичева і Вінниці закінчилися 19 липня, 72 тисячі полонених. Битва в районі Умані, вже сказав, оточення, 103 тисячі полонених. Наступ на Дніпропетровськ. 26 серпня взяли Дніпропетровськ, по дорозі 84 тисячі полонених. То, що вони, у нас називається битва за Київ, в німецьких документах називається битва в басейні річок Дніпра і Десни. 532 тисячі полонених. Розумієте, 532 тисячі. Битва в районі Азовського моря, нагадаю. Це ми говоримо про військовослужбовців? Чи це військовослужбовці, так. Угу. Да. Нагадаю, відбулася битва в районі Азовського моря, так її німці називали. Це жовтень 41-го року. Там в оточення потрапило 9-та та 18-та армія Південного фронту, 106 тисяч полонених, падіння Одеси 16 тисяч полонених, володіння Кримським півостровом на станом на 16 листопада 101 тисяча полонених. Це, я кажу, не про локальні оточення і локальні поразки, а про стратегічні поразки, тобто на території України станом на 1 січня 42-го року, тобто закінчується військова кампанія 41-го року, усього 1 мільйон 13 тисяч осіб. Угу. Яка була їх доля? І, власне, яке ставлення було в першу чергу? Це цікаве ставлення. Я вам скажу, чи тут в першу чергу мав, як це часто буває, мав велике значення людський фактор? Абвер, тобто розвідка німецька, наприкінці листопада зробила доповідь Гітлеру і сказала про те, що саме поводження з радянськими військовополоненими, яке всі бачили на окупованих територіях, то місцеві жителі, саме поводження з військовополоненими, масові розстріли євреїв призвели до першого розчарування. Доля була, я скажу, що 6 червня 41-го року, тобто ще коли війни не було, німці підписали наказ по лінії ОКВ Верховного. Війна була, але не було нападу на Радянський Союз. Так, війна була, але не було війни з Радянським Союзом. Був підписаний наказ про комісарів, про розстріл всіх політпрацівників в Червоній армії. Цю проблему дослідив нещодавно німецький дослідник Фелікс Рьомер. Були дані накази, приміром, по лінії РСХ про фільтрації таборів військовополонених, знищення всіх євреїв, представників, як вони писали, радянської еліти, ромів, якщо вони були там, і так далі. Тобто доля взагалі військовополонених – це голод, тому що вперше про їжу в таборах тему підняв Герінг 7 листопада 41-го року. Коли в полоні вже були сотні тисяч осіб.
А чому річниця чи ознаково жовтневого перевороту більшовицького? Чому він підняв цю цифру? Тому що він був відповідальний за операцію «Ольденбург», коли була складена так звана «зелена папка» з економічної експлуатації окупованої території. І він приїхав з інспекцією, побачив, що полонені масово гинуть в таборах, а це потенційна робоча сила, тому що війна не закінчується. Вермахт ми демобілізувати не можемо. А комусь треба працювати на німецьких підприємствах. І саме він вмовив Гітлера дозволити масово вивозити радянських військовополонених на територію Німеччини для примусових робіт. А Гітлер дуже боявся, він йому сказав на засіданні, є стенограма, ти сказився, ти завезеш до Німеччини цю комуністичну чуму. Я визволив Німеччину від комуністичного гніту в 33-му році. Ситуація поступово реально стала виправлятися лише навесні 42-го року. На цей момент, згідно з підрахунками німецького історика Крістіана Штрайта, в німецькому полоні, це березень 42-го року, вже загинуло 2 мільйони 300 тисяч осіб. Олександр, у нас залишається буквально півтори хвилини. От щоб підсумувати нашу розмову, ми починали говорити з плану Барбароса, в тому числі. Коли стало зрозуміло, що власне наступ нацистів на Радянський Союз захлинувся і цей план не може бути виконаним? Однозначно це стало зрозуміло, звісно ж, 5 грудня 41-го року, коли відбувся контрнаступ Червоної армії під Москвою. 7 грудня Японія нападає на Сполучені Штати, і німці розуміють, що це потенційний союзник. Радянського Союзу, звісно. Працювала програма ленд-лізу, яку американці майже відразу розповсюдили на Радянський Союз. Чи вірили вони в можливість виграти там кампанію вже в 42-му році? І в яких умовах? Це дуже велике питання. Але операція Блау літня 42-го року, то наступ на Сталінград і Північний Кавказ. Ну, і, до речі, саме в 42-му році була захоплена Україна повністю. Повністю, так. Да. Саме тоді, на початку липня, да, Східна Україна, на початку липня 42-го року. Тобто надія в них зберігалася на перемогу, я думаю, що десь до 43-го року. Але не операція «Барбарос». Так, тобто не в рамках цього плану. Не в рамках цього плану. І що, власне, стало тою точкою, коли прийшли у наступ вже радянські війська? Це 43-й рік, ми правильно говоримо? Я казав про контрнаступ під Москву, то це дуже саме… Олександр, 30 секунд, да, от я маю на увазі, коли переломи, коли почався наступ на… Курське, звісно, це крах операції «Цитадель», тобто намагання зрізати курський виступ. Коли німці почали відступати, да, ну, до Дніпра, фактично. Ну, це така дата. Олександр, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з істориком Олександром Марінченко. На все добре.